Всім привіт! Це перший випуск нашого блогу кулінарного. Ми сьогодні вам розкажемо про те, як приготувати свиний стейк в домашніх умовах. Для початку ми помиємо м'ясо. Після того, як ми помили м'ясо, ми починаємо перчити і солити з двох сторін. Також використовуємо спеціальну приправу для м'яса, для стейків. І змазуємо м'ясо олією. Змазуємо стейк з двох сторін оливковою олією. Залишаємо м'ясо маринуватися приблизно на півгодини. Для готування стейків ми використовуємо сковорідку-гриль. Ставимо її на 5 хвилин на максимальний газ для розігріву. Включаємо витяжку на максимум і прикриваємо вікна. Кладемо стейки на сковорідку. Стейки у нас великі, два кусочки, тому вони трошки довше посмажаться. З двох сторін кожної ми обсмажуємо приблизно 2-3 хвилини. Значить, поки ми смажимо м'ясо на сковорідці, ми виставляємо нашу плитку. На гриль при температурі 270 градусів і даємо їй розігрітися. Зараз ми просмажуємо бокові сторони стейку. Ми обсмажили стейки зі всіх сторін, перекладаємо м'ясо в духовку. Смажимо другу сторону стейку, теж близько 6-7 хвилин.
Після того, як ми витягнули стейки, якщо є розмарин, ми можемо розмаринову гілочку поставити на стейк. І чекаємо декілька хвилин, щоб він остив. Сьогодні ми поділилися з вами рецептом приготування свиного стейку в домашніх умовах. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.